Вітаю вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні в інформаційному випуску. Цілком таємно. Відтепер інформація про усе майно, яким володіють посадовці усіх рангів, у вільному доступі. Скорочення бюджетних місць та відміна пільг – про особливості цьогорічної вступної кампанії. Чи належить вузам мовчати? Буремні події в країні надихають народних митців звертатися до першоджерел. Українські чиновники більше не зможуть приховувати свої статки. Верховна Рада зробила дані про власність посадовців відкритими. Раніше можна було отримати інформацію лише про те, кому належить конкретний будинок, квартира чи земельна ділянка. Тепер, згідно з новим законодавством, інформація про все майно, яким володіють посадовці усіх рангів, від житла до автомобіля буде у вільному доступі. В яких маєтках живуть, на яких машинах їздять та якими статками володіють чиновники. Відтепер українці зможуть отримати інформацію з Державного реєстру прав на нерухоме майно не лише про об'єкти, а й про їхніх безпосередніх власників. Внесені зміни статтю 28 Закону України про державну реєстрацію речових прав та їх обтяжень, яка в попередньому вигляді надавала інформацію громадянам лише по об'єкту нерухомого майна. Тобто будь-яка юридична або фізична особа могла звернутися з запитом письмовим або в електронному вигляді на сайт Міністерства юстиції і отримати інформацію лише за об'єктом нерухомого майна. Зараз це внесені зміни надають можливість отримати інформацію і за суб'єктом. Це зроблено з метою, перш за все, можливості публічного контролю за нерухомим майном, яке перебуває у власності як державних службовців, так взагалі службовців. Ну і, по-друге, це певні корупційні ризики усуває. Також відкриваються дані Державного земельного кадастру та інформація Державтоінспекції про транспортні засоби чиновників. Щоправда, персональні дані, такі як адреси будинків та номери автівок, надаватися не будуть, аби запобігти посяганням на приватну власність, пояснюють в управлінні юстиції. В зв'язку з тим, що місце проживання вважається конфіденційною персональними даними особами, а часто місце розташування нерухомого майна збігається з містом проживання, то є певне обмеження. Тобто інформація за суб'єктом буде надаватися у вигляді надання інформації про область, місто або район. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Дорога додому. Бійці Хмельницької 7-ї автомобільної санітарної роти, що нині дислокується на сході України, зачекалися демобілізації. Свої претензії військові виклали у соціальні мережі. Бійці скаржаться, що їх не тільки не демобілізують вчасно, але й змушують за власний рахунок підтримувати у належному стані матеріальну базу частини. Пропоную переглянути відео з соціальної мережі. Згідно указу президента, нас мають звільнити за 10 днів до 31 липня. Зараз же нам поясняють, що на місяць нас затримують, на два нас затримують. Яка для цього є підстава? Ніякої бумаги немає, нічого немає, все голословно. У нас в роті більше як на 300 тисяч є чеків, які люди запчасті купували за власний рахунок. Ніхто їх не повертає, ніхто нічого. Хоч обіцяли, що повернуть. У нас, якщо б не волонтери і наші сім'ї, то б нічого, ні одна машина б вже не виїхала звідси. Як з нами ніхто не вважається і не буде вважатися? У Хмельницькому обласному комісаріаті нас запевнили, військові будуть звільнені за законом. І ніякої затримки з демобілізацією немає. Згідно рішення міністра оборони і президента України, всі люди, які були призвані в третю волну мобілізації, будуть проведена ротація. Серпні, вересні місяці, крапка. Про роту сьому цю санітарну йде більше розговорів, чим про бойові частини. Всі, хто був призваний в третьому волну мобілізації, буде однозначно ротований.
Майже 90% військовослужбовців Хмельницького 7-го батальйону територіальної оборони демобілізувалися із лав Збройних сил України. Наразі вже завершується укомплектування нового особового складу. На відміну від минулого року, коли підрозділ лише створювався, тепер добровольці не потрібні. Достатньо є кількість мобілізованих і військовослужбовців-контрактників. Нагадаю, бійці 7-го батальйону територіальної оборони близько року служили на кордоні Харківської і Луганської областей та несли службу на блокпостах. Скорочення бюджетних місць у державних вищих навчальних закладах та зняття деяких пільг для абітурієнтів – особливість цьогорічної вступної кампанії. Натомість пільги при вступі до вишу отримали діти загиблих в АТО військовослужбовців. Чим вищі краю намагаються привабити вчорашніх школярів, дізнавалась Дарина Денисенко. На сьогодні мають право першочергового вступу, позаконкурсного вступу, лише люди, які мають якісь фізичні вади, тобто інваліди, діти загиблих у військових конфліктах і так далі. Але те, що стосується пільг, які були в минулому році, сироти, напівсироти, ці пільги, ці діти мають право лише позачергового вступу. Окрім зняття деяких пільг, цього року у вищих навчальних закладах зменшується й кількість бюджетних місць. Якщо у нас раніше давали більше бюджетних місць на тих студентів, які йдуть за скороченим терміном навчання, то в цьому році, звичайно, ці місця бюджетні були зменшені. Саме тому кожен виш намагається знайти можливість привабити абітурієнтів. До прикладу, в Хмельницькому національному університеті цьогоріч вперше запрошують до вступу випускників коледжів на лояльних умовах. Їм необхідно подати документи і скласти внутрішній іспит Хмельницького національного університету. Ми наполягаємо на тому, щоб наші випускники коледжів Хмельницької області, Вінницької області звернули увагу на те, що в цьому році ще норма здачі ЗНО для них не діє, і вони можуть йти на скорочену форму навчання. Дуже хотілося побачити випускників 25-го училища, там, де є комерційна діяльність, вони закінчували взимку, і вони можуть зараз теж використати свій шанс. А ще в інститутах та університетах краю цього року відкрили кілька нових спеціальностей. Крім того, зросла кількість місць на заочну форму навчання. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску. У День міста Хмельницького подоляни визначатимуть найкращого художника-карикатуриста. Цьогоріч учасники малюватимуть барона Мюнхгаузена. Тематику обрали не випадково, адже у Хмельницькому є пам'ятник цьому персонажу. На конкурс можна подавати оригінали малюнків, якісні копії та роботи, виконані за допомогою комп'ютера у необмеженій кількості. Роботи прийматимуть до 5 вересня. На переможця чекає грошова винагорода у розмірі 2 тисячі гривень. Далі у «Подільській панорамі» про таке. Вибередження або чи загрожує Хмельниччині африканська чума свиней. Вони змінили все. Переселенці з Донбасу на Хмельниччині починають нове життя. Чи належить музам мовчати? Буремні події в країні надихають народних митців звертатися до першоджерел. Поширення африканської чуми свиней на Хмельниччині поки що не загрожує. Проте ветеринари все-таки хочуть запобігти можливій небезпеці. Бо випадки такого захворювання серед диких тварин уже були зафіксовані недалеко від нас у Рівненській області, а ще у Житомирській та Київській. Надзвичайно складна ситуація по африканській чумі свиней. На сьогоднішній день тільки за 2015 рік. Вже є 11 випадків в 4 областях України. Це 2 випадки в Київській області, 1 випадок в Рівненській області, в Житомирській по одному. І Чернігівська область аж 7 випадків. Знищено поголів'я, відшкодовані кошти. Є проблеми з поголів'ям. При перших ознаках ми майже постійно на готовності, на півбойовій. Значить, контролюємо всю ситуацію, щодня звітуємо до Києва, з кожної дільниці державної в нашій області звітують в район, з району щовечора до кінця робочого дня звітують в головне управління ветеринарної медицини. Ми думаємо, що всі питання, які стосуються профілактики цього захворювання, для того, щоб зробити всі держбар'єри, дезінфекційні блоки і так далі, перевести наші підприємства сільськогосподарські
все-таки на закритого типу роботи, ми це діло проведемо разом і департамент агропромислового розвитку, і разом з управлінням ветеринарної медицини Хмельницької області. Носії африканської чуми – хворі дикі тварини. Вони можуть мігрувати на відстань до 150 кілометрів. Крім того, переносниками вірусу африканської чуми свиней можуть бути птахи, домашні тварини, гризуни та нашкірні паразити. Вчора у полі біля села Іванківці Новоушицького району загинув селянин через власну необережність під колесами свого ж автотранспорту. Як повідомили у міліції, 60-річний чоловік не впорався з керуванням мотоблоку «Зоря» та впав під причіп цього ж міні-трактора. Внаслідок ДТП отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці. До інших тем. Вони змінили все – прописку, стиль життя, роботу. Переселенці з Донбасу на Хмельниччині намагаються почати нове життя. Аби впоратись із проблемами було легше, створили громадську організацію «Відродження». У цій спільноті є і вчителі, і інженери, і прості робітники. Кирило Фільчаков далі. Житель Луганщини Андрій Попович переїхав на Хмельниччину майже рік тому. Каже, що після подій так званої російської весни іншого виходу, аніж зміна місця проживання, він не бачив. Чоловік працював на однієї з шахт Донбасу. Але саме вугільний регіон на сході країни став головним осередком центробіжних тенденцій, додає Андрій Попович. Мій тато звідси, з Городоцького району, тут у мене трошки є родичів, і тому я зараз тимчасово перебуваю у своїх родичів. Займаюся деякими цікавими речами, дослідженням там, родословно, там, все таке. Взагалі я за фахом історик. Взагалі мені дуже подобається Проскурів. Я був не згідний з ідеологією, тою, яку пропагує Росія. По-перше, я там був голова просвіти в своєму місті, голова Української народної партії, тому я підлягав знищенню. Це Анна Афанасьєва, голова правління громадської організації «Відродження». Зізнається, що зважитися на переїзд, тобто на кардинальні зміни в житті цілої родини, було дуже важко. Але головне те, що на Хмельниччині Анні вдалося працевлаштуватися за фахом. Маючи роботу, каже жінка, можна боротися з будь-якими проблемами. Серед нас достатньо професіоналів, способних трудитися, способних... И мы не хотим сидеть на шее у города и государства. Некоторые наши представители нашего сообщества помогают, допустим, в госпиталь раненым, поддерживают их. А также вот лично я в волонтерской деятельности принимаю участие. Найбільша проблема для переселенців – це житло. Сьогодні ці люди мешкають у гуртожитку. Запевняють, що тут ставляться до них із розумінням. Проблеми дальнейшего пребывания и проживания в этом городе, поиски работы. И мы благодарим, допустим, центр занятости, который помогает нам в этом. И те, кому, может быть, не придется вернуться в Донбасс по различным причинам, многие из нас, очевидно, останутся здесь. И поэтому проблемы жилища, жилья нас интересует. Но мы хотим, конечно, их решать, не ущемляя интересов граждан города Хмельницка. Переселенці з Донбасу сподіваються, що місцева влада буде більше уваги приділяти їхнім проблемам. Наприклад, уже найближчим часом збираються у купі обговорювати покращення умов проживання у гуртожитку. Але поки що, кажуть люди, розраховувати можна лише на себе. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Чи належить музам мовчати, коли брящить зброя? Творчі люди не погоджуються з цією усталеною думкою, бо вважають її упередженою та докорінно неправильною. А буремні події в країні, навпаки, спонукають їх зі ще більшим завзяттям творити. Як героїня нашого наступного сюжету, котра сама займається писанкарством та вчить цього мистецтва школярів. Вона вважає, зараз саме час повернутися до першоджерел, бо тільки так суспільство зможе нарешті скласти зброю та взятись за мирні справи. Наталія Олександрівна трудиться над своїми роботами не лише перед Великоднем, а увесь рік. І щоразу відкриває для себе нові грані цього народного мистецтва. Семантика писанкарства надзвичайно глибока, каже майстриня. Вона упродовж багатьох років намагається її збагнути, осягнути, вивчити, хоча навіть їй це не вдається до кінця. Багато таких символів є, от, наприклад, Берегиня. Вона там має дві руки,
зверха і дві руки нижче. І там от такий був цікавий візерунок, коли я замість голови був такий напівмісяць, і крапочки, і якби такі завіточки і листочки. Там вже воно вважається, ну, от питання, чому таке? Чимало тлумачень прадавніх знаків втрачено, але жінка впевнена, ми зуміємо розгадати загадки наших пращурів. І тоді знайдуться відповіді на багато питань. Воно нічого не кануло, воно є в просторі. І коли людина цим займається і починає працювати, я ж кажу, от буває таке, що відкисті йдуть візерунки, не знаєш де, і пишеш. Із повітря до майстрині надходить і натхнення, бо що спонукає жінку творити ці дива, вона не знає. Пані Наталія каже, коли береться за нову роботу, в результаті сама не знає, якою вийде писанка. Хочеться щось таке особливе. І от той особливий воно виходить, наверх. І такого особливого в її творчому доробку не бракує. Майстриня використовує всі відомі на сьогодні техніки виготовлення паскальних яєць. І не тільки курячих, а й гусячих та страусиних. Останні її дісталися від буковинського фермера в обмін на мережевні великодні сувеніри. А ще жінка впевнена, писанки, обереги мають бути в кожній оселі. А всі українці повинні берегти прадавні національні традиції, бо в них наша сила. Писанки і співаються українських пісень, то земля буде наша процвітати і рости. Світлана Поробок, Віктор Кривий з Ярмолинець для інформаційного випуску. Завтра у Варшаві стартують два міжнародні турніри з вільної боротьби, в яких візьмуть участь українські спортсмени. Змагатимуться двоє хмельничан. Олексій Мельник у ваговій категорії до 70 кілограмів розпочне участь 23 липня і в разі успішних поєдинків продовжить боротьбу за нагороди наступного дня. Це ж стосується і Гліба Кутєя, котрий вийде на килим для вільної боротьби у ваговій категорії до 97 кілограмів. Майже водночас відбудеться і жіночий турнір Poland Open, участь у якому візьме чемпіонка європейських ігор, чемпіонка світу та Європи Анастасія Статнік-Махиня, яка змагатиметься у ваговій категорії до 69 кілограмів. Першу свою сутичку вона проведе 24 липня, ну а вирішальні протистояння, в яких розіграють нагороди, відбудуться 25 липня. Легше гасити сірник, аніж рятувати від пожежі ліс. Синоптики прогнозують спекотну погоду, а рятувальники вже взялися за інформаційну роз'яснювальну роботу. Нагадаю, через людську недбалість весною згоріли десятки гектарів лісу у Полонському районі. У зв'язку із утриманням сухої спекотної погоди Державна служба України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області закликає громадян суворо дотримуватись правил пожежної безпеки поблизу лісових масивів та на відкритих територіях. Адже частіше за все пожежі у природних екосистемах виникають в результаті людської недбалості та неуважності. Масштабні загорання можуть мати негативні наслідки як для навколишнього середовища, так і для людей. Спричинити пожежі будівель, знищити лінії електромереж, газо- та нафтопроводів, а також лісових насаджень. Пам'ятайте, що лише висока культура поводження з вогнем, дотримання правил пожежної безпеки позбавить вас біди і страждань, що приносять пожежі. Будьте пильними. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером телефону 101. На цьому подільська панорама завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 23 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний, 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в області вночі плюс 17, плюс 19, вдень 31-36 з позначкою плюс. В обласному центрі вночі повітря прогріється до плюс 17, плюс 19, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 33-35 градусів тепла. У наступні 4 доби жарко. Ймовірні короткочасні дощі та навіть грози. Лише вночі 25 та 26 липня без опадів.